Виглушують, виглупують, везуть, відсутнюють. Коліс стоїть, дренчання впізнаване за способом стояння й ходою форма вимовкає. Путь опутуючи ростом чужини із вирізами горловин для долі, гамуючи проти твоєї волі до змін у крові складу й густини. У тисняві поширюється дав вмовкання слів, що ріжуть склом. Кора наявна під рукою мучить взором і переранює зубцям плугу яв.